страдает 7 тысяч гривен. Это солдат, они подготовлены на самые, так сказать, нижние посады, это стрелец, ну и повидно, яка не потребует аналогично посады, яка не потребует додаткової підготовки. 7 тисяч гривень. Відповідно, старший стрілець, кулемет, це вже 7,5 тисяч гривень. Командир відділення, сержант командир відділення 8,5 тисяч гривень. Це солдати, сержанти першого року служби, які не мають. Тому що виходячи, якщо є вислуга 2 роки, відповідно йде надбавка, відповідно йде додаткове грошове забезпечення. Відповідно, офіцери, командири взводу посади, командира нижча посада, офіцерська посада в Збройних силах. Починаючи також грошове забезпечення від 10 тисяч гривень. Це знов не для того, щоб просто виплатити таке відповідне грошове забезпечення, а для того, щоб зацікавити людей, для того, щоб Збройні сили були укомплектовані, в першу чергу, мотивованими, підготовленими фахівцями. Виходячи із тієї ситуації, виходячи із підняття, виходячи із проблем комплектування Збройних сил мотивованими, як я сказав, мотивованими, підготовленими солдатами, сержантами, офіцерами, прийнято рішення щодо трошки відтермінування проведення мобілізації. Зараз завдання стоїть військова частина, ті військовослужбовці, які були призвані в минулому році, з ними провести роботу, провести конкретний повний відбір тих, які повинні були звільнятися, але з урахуванням цього чинника, інших чинників, зацікавити їх подальше проходження військової служби. Я хочу сказати, що це грошове забезпечення 7 тисяч гривень, це один із компонентів соціального забезпечення. Цього військовослужбовця у нас отримує матеріальну допомогу при убутті відпустки. Відпустки починаються від 30 діб, виходячи з вислуги вище. При убутті відпустки матеріальна допомога відповідна, крім того, щомісячного грошового забезпечення. Матеріальна допомога також передбачена, яка виплачується один раз на рік щодо вирішення проблем так називаємо по скруті, по скрутного покращення скрутного.